Взяли на хабарі голову Нікопольської райради. Як повідомляється на офіційній сторінці управління захисту економіки в Дніпропетровській області, вчора, 13 травня, посадовця затримали під час одержання 12 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, той вимагав хабар за здійснення впливу на голову ОТГ при укладенні договору на виконання ремонтних робіт. Одне з товариств могло розрахувати на отримання договору лише за 10% відкату. За даним фактом, відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України.